У селі Березово, що на Хущині, функціонує сучасна амбулаторія. Запрацювала вона завдяки реалізації програми «Велике будівництво». Так, на території громади у 2021 році введено в експлуатацію дві новозбудовані амбулаторії. Це амбулаторія в селі Нижній Бистрий та амбулаторія в селі Березово. Вони будувалися в рамках програми президента України «Велике будівництво», тому маємо два новозбудовані заклади. Порівняти тогочасні умови з теперішніми навіть не варто, зазначають лікарі. Умови до у нас були, ну як вам сказати, не те, що погані, вони були нормальні, але для нормального забезпечення населення вони були трішки складні. Тут капітально відремонтували будівлю, замінили вікна, забезпечили заклад всім необхідним медичним устаткуванням. Тож наразі амбулаторія забезпечена всім необхідним для надання високоякісних медичних послуг. У нас на даний час є електрокардіограма, електрокардіограф, небулайзер, є в нас апарат УВЧ, є в нас апарат електрофорез, що немаловажливо, тому що до нас приходять, наприклад, із сусідніх сіл дуже багато тепер люди з переломами або після хронічних захворювань, ран або ще якісь різні патології, і їм призначає лікар, фізіотерапевт або дитячі лікарі призначають електрофорез або УВЧ-апарат. І вони приходять до нас на обігрівання. Тим більше дуже задоволені, тому що можуть у нас після ковіда або після кардіологічного центру в нас люди на внутрішній капельниці приходити. Лікарі задоволені новим місцем роботи. Кажуть, що працювати стало набагато приємніше. Умови у нас задовільні. Атмосфера прекрасна, колектив чудовий, спрацьовуємося. Наразі заклад повністю забезпечений для обслуговування ковід-інфікованих, адже побудований таким чином, аби пацієнти не контактували між собою. Тепер у нас, слава Богу, все добре. У нас лабораторія знаходиться на початку, так що людина може заходити з декількох боків. І, звичайно, що це дуже добре. Тому що люди не контактують. До сімейного лікаря може бути вхід з цієї сторони, дитинка оглянутися може тут, тим часом хтось здає ПЛР-тест або швидкий тест, з іншої сторони люди не контактують. Тож наразі тут надають високоякісні послуги медичного обслуговування для громадян.